Дякую. По-перше, дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути сьогодні на такій чудовій, потужній виставці і на нашому обговоренні, на нашій такій міні-конференції. Дійсно, коли нам кажуть, що немає альтернативи позикам МВФ, то така альтернатива є, і вона перевірена багатьма іншими країнами. Це розвиток власної промисловості, власного виробництва. Я хочу сьогодні розповісти вам про одну з ініціатив, спрямованих на розвиток української промисловості, підтримку виробників, в тому числі сільськогосподарської техніки. Це законопроект «Купуй українське, плати українцям», який був ініційований командою Радикальної партії, нами з Олегом Ляшком, Анатолій Мусійович Гіршфельд тут присутній, з яким ми спільно дуже багато робимо по цьому законопроекту. Кілька десятків народних депутатів з різних фракцій і груп стали його авторами. Ми провели його в першому читанні. Я хотів би вам про нього сьогодні коротко розказати, в чому полягає його зміст, що він дасть для розвитку українського виробництва. Наступний слайд, будь ласка. До речі, це лише одна зі складових промислового пакету реформ, який передбачає комплексний підхід здешевлення кредитів для виробників, додаткові ринки, в тому числі через «Купуй українське, плати українцям», податкові стимули потужні для виробників. Ви знаєте, що нещодавно ми провели розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання, в тому числі для галузі, яку ви представляєте. Зараз парламент вже прийняв в першому читанні законопроекти про індустріальні парки, це потужні податкові стимули. Але сьогодні я буду говорити лише про одну складову, це «Купуй українське, плати українцям». Наступний слайд, будь ласка. Чому цей закон має стратегічне значення і надзвичайно високу вагу для української економіки? Тому що державні закупівлі – це по минулому року 380 мільярдів гривень. Уявіть собі, це майже 13% ВВП. Тобто це наші з вами кошти, які платників податків використовуються на те, щоб купувати те, що потрібно для розвитку держави, да, державою, муніципалітетами і так далі. От ви почали з дуже вдалого прикладу. Якщо робити так, як робить Київ, коли купує львівські вагони ПЕСА замість українських «Електрон» чи «Татраюг», да, це шлях в нікуди. Якщо купувати французьких «Вінтакрили» замість запорізьких «Моторсіч», це шлях в нікуди, це руйнування власної промисловості і взагалі фундаменту економіки. Якщо купувати сільськогосподарську техніку закордонного виробництва, коли є такі потужні, прекрасні українські виробники, це шлях нікуди. Це послаблення власної економіки і вічна залежність від кредитів МВФ. Саме тому ми дуже довго з кращими економістами, експертами країни розробляли цю ініціативу «Купуй українське, плати українцям», і саме тому парламент її підтримав. Зараз ми боремося за те, щоб провести її в цілому, супротив шалений. Уявіть собі, подали до неї майже 3000 правок, причому правок штучних для того, щоб просто завалити цей законопроект. Тобто це просто компрадори, це вороги держави, які намагаються все, що завгодно зробити, щоб вислужитись перед закордонними кредиторами і не дати повітря, не дати ринку українським виробникам. Але я впевнений, що ми зможемо провести цей закон в цілому. 5 ключових новацій. Дуже коротко. Наступний слайд, будь ласка. Що... Можна наступне, я потім до цього повернуся. 5 ключових новацій, що дає цей законопроект. Значить, по-перше, обов'язкове врахування місцевої складової. Сьогодні при державних закупівлях в Україні 99, навіть більше відсотків закупівлі відбуваються за одним критерієм – ціна. Тобто, хто запропонував дешевше, той виграв. Да? В жодній іншій країні світу нормально такого немає. В багатьох європейських країнах ціновий критерій – це менше 10% тендерів. Да? Враховують якість, враховують життєвий цикл, враховують місцеву складову і так далі. На рівні закону ми встановлюємо, що для спеціалізованих предметів закупівлі це стосується там від гвинтокрилів і літаків, закінчуючи сільхозтехнікою, турбінами, навіть побутовими приладами і так далі, для цього встановлюється обов'язкове врахування місцевої складової. Скільки там української собівартості? Да? Не хочеш, не хочеш, обов'язково це треба буде робити згідно закону.
Значить, друге, встановлюється цінова перевага для української продукції. Що це таке? Така норма діє в Сполучених Штатах Америки ще з 1933 року, вдумайтесь, да? Там закон «Купуй американський» надає 12% перевагу американському виробнику. Тобто, якщо на державні закупівлі в США потрапляють два товари, які абсолютно однакові, американський коштує $110, європейський коштує 100, виграє американський. Тому що це норма федерального закону 33-го року. І це успішно працює. Тому ми аналогічну норму запроваджуємо в Україні. Перевага тієї продукції, яка має більшу місцеву складову. Якщо в товарі є українська заробітна платня, матеріали, компоненти, енергія і так далі, він буде мати цінову перевагу над імпортним товаром. Третя новація – це обов'язкові вимоги мінімальні щодо локалізації. Дуже багато ми це обдумували, дуже багато ми думали, як це зробити. І в кінці кінців поправками заклали це до другого читання в законопроект, будемо за це боротися. В США діє базова норма федерального закону. Якщо хочеш продавати на державні закупівлі, ти повинен мати 50% локалізації в США. Простою мовою, будуй завод, продавай на державні закупівлі. Зрозуміло, що там є певні виключення, да, там прямі торгівельні угоди і так далі, і так далі. Але базова норма закону саме така. Ми хочемо запровадити аналогічну норму в Україні. Тобто, щоб там з 20-го року мінімальний рівень локалізації 25%, поступово виходимо до 24-го року 60%. Це стосується і продукції, передусім машинобудування, але навіть це стосується, от візьміть там цей папір, да, який Україна 26 років закуповує за кордоном. При тому, що ми маємо свій ліс, ми маємо воду, ми маємо електрику, ми маємо талановитих людей, на жаль, дуже багато безробітних, а папір купуємо за кордоном на мільярди і мільярди гривень. Це понад $500 мільйонів закупівлі тільки оцього паперу. Це абсолютна дурня, тому з введенням оцього закону «Купуй українські плати українцям» це буде означати, що в Україні з'являться сотні і тисячі нових виробництв, в тих сферах, в яких ми сьогодні критично, на жаль, залежні від імпорту. Це значить, що ми виправимо торгівельний баланс, ми не будемо потребувати штучних кредитів МВФ, ніхто ззовні не буде нам диктувати, як нам жити і як нам будувати свою країну. Четверта новація – п'ятирічні індикативні плани державних закупівель. Да? Ми з вами прекрасно розуміємо, що який самий легкий спосіб вибити українського виробника з тендера, да, з державних закупівель. Оголосити його швидко, оголосити його в дуже стислі терміни, треба зробити поставку. Да. Хто може продати на цьому тендері? Закордонний виробник, який вже ці товари давно виробив, а вони в нього стоять на складі. Український виробник навіть не встигне їх виробити. Зрозуміло, коли Київ прибігає і каже, так, тендер, треба купити там 40 вагонів, да, а ці 40 вагонів українським заводам, щоб виробити, треба спланувати свою діяльність, залучити кошти, зробити певні кроки і так далі. Вони це не встигають зробити, в результаті виграє закордонний виробник. От ми покладемо край цьому безладу. Тобто п'ятирічні індикативні плани державних закупівель, це означає, що не буде хаосу, а буде зрозуміло, що державі для цілі модернізації потрібні такі-то види товарів в таких-то обсягах, і виробники будуть розуміти, що вони конкурують за оці обсяги потенційно державних закупівель. І нарешті останнє, але не останнє за важливості, це моніторинг і обов'язкове публічне звітування про імпортну складову державних закупівель. Ви будете сміятися, але на моє офіційне звернення до міністра економіки я отримав від нього відповідь, що вони не знають, яка імпортна складова в державних закупівлях України. От прямо так і написано, тобто вони не мають цієї інформації. Можете собі уявити, за експертними оцінками проникнення імпорту в державні закупівлі України перевищує 33-35%, сягає там 38% на піку. Такий показник в інших країнах світу, в США і в інших успішних країнах, менше 5%. Уявіть собі, яка різниця шалена. Тобто ми, на жаль, з вами є донорами для інших країн. Донорами сировини, донорами талановитих людей і донорами ще й грошей, тому що через державні закупівлі свої кошти платників податків ми з вами віддаємо на розвиток інших країн. За дослідженнями Інституту розвитку промисловості міжнародного, кожен долар, який потрапив в промисловість, ще мультиплікатор створює 1,33 в суміжних галузях. І це питання, в якій країні
Україні ми створюємо цей мультиплікатор. Ми хочемо, щоб це було в Україні, і ми обов'язково цього досягнемо. Тому ці 5 новацій – це справжня революція в державних закупівлях, яка дозволить переорієнтувати значну частину ринку на українських виробників. Мова йде про масштабне, системне імпортозаміщення, яке дозволить вирівняти торгівельний баланс, створити додатковий внутрішній ринок, вигризти його у закордонних виробників. І я знов-таки наголошую, що це стосується практично всіх видів виробничої діяльності, практично всіх галузей. Ну і нарешті наостанок, в чому принципова значущість цього закону? Можна оцей слайд? Да, прошу, подивіться. Якщо одна гривня умовна, да, витрачається на закупівлю українського товару, да, товару українського виробництва, в тому ж, наприклад, візьмемо вагонобудування, то одразу до бюджету повертається тільки на першому колі 7 копійок прямих податків, податок на прибуток, на землю, інше, одразу повертаються до бюджету з цієї гривні. Ще 8 копійок йдуть у вигляді заробітної платні, люди отримують. Люди витрачають ці кошти в Україні. Вони їдуть не на Багами, не на Сейшели, а вони витрачають це на їжу, на одяг, на ті самі побутові прилади і так далі. Тобто економіка тільки на першому кроці отримує 15 копійок для свого розвитку. Безпосередній ефект з однієї гривні позитивний для економіки, якщо купуємо вітчизняну продукцію. Я вже не кажу про той мультиплікативний ефект, який за цим включається, бо ми розуміємо, що цей вагон відробиться знов-таки український метал, дуже багато українських складових і так далі. Чим вища локалізація, тим більше мультиплікатор. З іншого боку, якщо купуємо іноземний товар, подивіться, да, що ми отримуємо у вигляді прямих податків? Ну, зрозуміло, що нічого ми від іноземного виробника не отримуємо. В кращому випадку, по окремих товарах, це імпортне мито. Да? Але це взагалі абсолютно незрівнянні, неспівставні речі. Більш того, для того, щоб купити той іноземний товар, ми ж його з вами не за гривню купуємо, а за долари, за євро. Долари і євро ще треба десь взяти. У нас з вами від'ємне сальдо торгівельного балансу. Мінус 6, мінус 7 мільярдів доларів по року. Да? Це означає, щоб взяти ці кошти, треба ще йти в борг позичати. Валютний держборг коштує в середньому 4% річних. Тому, купуючи оці французькі гвинтокрили, купуючи оці польські вагони, купуючи білоруські там трактори чи американські сівалки, це означає, що ми ще, окрім оцих прямої ціни товару, будемо з вами приховано, вимушено сплачувати ще 4 копійки кожен рік за той державний борг, який через це штучно створюється. Тому таким чином ми кілька разів платимо, дотуємо розвиток економіки інших країн. Це абсолютно неправильно, абсолютно неприпустимо. Тому економічна перевага української продукції абсолютно виправдана на рівні 11%, як ми зараз це закладаємо. Вимоги щодо локалізації відповідають і американському законодавству, і європейській практиці. Ви самі знаєте, коли ви звертаєтесь, хочете взяти участь в тендері в європейському, що ви там бачите в специфікації, да? Вимоги до локалізації, десь 40%, да? Десь 50% і так далі. Тобто, тому треба не слухати, що нам радять робити інші країни, а треба робити так, як вони робили, щоб стати економічно сильними. Тому можу вас запевнити, як голова комітету промполітики і підприємництва Верховної Ради, і як заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка, що ми зробимо все, щоб об'єднати однодумців в парламенті, абсолютно незалежно від політичних там поглядів, якихось вподобань і так далі, бо ці питання розвитку промисловості, розвитку економіки, вони мають бути над політикою. Бо це питання суверенітету і перспективи нашої з вами країни. Тому я дуже дякую ще раз за запрошення і задоволенням відповім на ваше питання і розраховую на вашу підтримку в проведенні цих стратегічних ініціатив. Дякую.